Сьогодні наш народ святкує Пасху. Ми минулого разу святкували. Ну, ви вже зрозуміли, що ми вийшли за канони святкування цього свята. Але те, про що ми зараз будемо говорити, думати, це пов'язано з Пасхою дуже сильно. Ми будемо читати тексти з Біблії про життя після смерті. А Пасха це саме про це. Так, Христос прийшов. Переміг смерть і дав, проклав шлях до життя вічного. Саме це святкується в Пасху перемога життя над смерть. Давайте відкриємо Біблії. Буде такий перший основний текст на Солонянам, 4 розділ з 13 верша. Цей текст дуже так емоціонально. Підходить нам, і тут є багато істин, які мають підсилити нас, втішати наше серця. І треба жити далі, треба перед Богом правильно жити. Треба правильно реагувати на ці події, які ще можуть бути багато разів. Давайте зачитаємо Солонянам 4 розділ з 13 вірша. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих. Аби не сумували, як інші, котрі не мають надії, бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з ним. Це говоримо вам словом Господнім, що ми, живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба. І першими воскреснуть померли в Христі. Потім ми живі, які залишимося, разом з ними будемо підхоплені на хмари, на зустріч з Господом у повітрі і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте одне одного цими словами. В першому вірші Павло каже: дивіться, він каже, як ми маємо реагувати на смерть близьких нам людей. Каже, що ви маєте дещо знати так, про померлих. І це знання, воно вам дасть надію таку, яку не мають інші люди, які чи не знають те, що знають християни з Біблії, чи не вірять тому, що написано в Біблії. І він каже, щоб ми не сумували, як інші. Це не означає, що ми не маємо сумувати. Це означає, що сум, який у християн він має бути інший. Хочу привести приклад декількох реакцій на смерть християн, які є в Біблії. Приклад це Стефаном, якщо пам'ятаєте, так, Стефан діяком церкви. Який був побитий камінням. І перед тим, як його, ну, його побили камінням, він перший такий мученик церкви, і в діях в восьмому розділі про нього сказано, коли він загинув, помер. сказано, ось яка реакція була у християн на його смерть. Побожні мужі. Поховали Степана і гідно оплакали його. Тобто, коли Стефана ховали, е, духовні, е, зрілі християни плакали. Це нормально. Це при тому, що перед тим, як Стефан загинув, от така картина була, я вам зараз прочитаю з попереднього розділу Дії, сьомий розділ, сказано Степан. Чи Стефан сповнений Святого Духа. Поглянув на небо, побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: Ось я бачу відкриті небеса і сина людського, який стоїть праворуч Бога. Тобто за Стефана може було бути спокійним, так? Христос же встав своєму царстві і каже, Стефан, я тебе зустрічаю. Все нормально. Але. Все одно люди оплакували, хоча знали, що він е, пішов одразу до Христа в більш щасливий світ. Можна згадати Христа, так? коли він оплакував Лазаря. Хоча він знав, я воскрешу його. Але це був сум. За що ми плач... за що ми оплачуємо? Ну, я так розумію, що ми оплачуємо розлуку, так? і є просто в цьому всьому якісь такі речі просто людські, ну, які ну, не можуть бути неоплаканими. Так? Те, як люди гинуть в цьому світі, в світі гріха, це визиває в нас адекватні реакції. Я знаю, що деякі релігії там, святкують буквально там, як свадьбу, весілля похорони. Ні-ні-ні. Це нормально оплакувати. Тому ми з вами частково і ще будемо, оплакуємо смерть Сашка і не тільки його. З іншої, сторони, з іншої сторони, є, Біблія вчить нас не тільки сумувати, коли людина помирає, а навіть радіт. І я вам декілька текстів прочитаю. Друга Коронтянам 5.8. Апостоли кажуть таке, бажаєм за краще покинути тіло і перебувати з Господом. Павло Філіп'янам каже, адже для мене життя це Христос, а смерть це надбання. Ще з об'явлення 14.13. І я почув голос із неба, що промовляв: напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Тобто є якесь блаженство, навіть вища міра щастя тих, хто помирають, не просто помирають, а помирають в Господі. Є дуже конкретна умова. Дух промовляє, так, нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. Тому ми бачимо так, що для віруючого, зрілого віруючого, який. Має таку віру, яка проникає туди в духовний світ, в нього стосовно смерті є нестандартне таке відношення, так? Є навіть бажання. Я знаю, що брати свідчили, що Сашко не, не один раз казав такі речі: Я готовий піти. Я розумію, що навіть коли Христос перед Христом Він якісь людські там переживав ну, хвилювання дуже сильні. Мені. Десь так, те, що пані Алла сказала, що Сашко перед фронтом ну, нервував, але на наступний день був спокійний. Мені так нагадало, як в Суманському саду, Христос, коли знав, що помре, знав, що його чекає, дуже сильно боровся в молитві, але потім він став як хремень, коли в бозі посилився. Так? Щось мені таке схоже про Сашка, що він прийняв цю чашу, яку Господь йому дав. Але я знаю свідчення, що в деякій мірі він бажав. Тому що він, як Павло, міг сказати, для мене життя це Христос, а смерть це надбання. Краще бути з Христом. Тому ми одночасно сумуємо, одночасно радіємо. Це така радість скрізь сльози. Ще хотів добавити важливу річ. Інша реакція має бути на людей, які помирають не знаючи Христа. Це неадекватно, коли на похоронах там кажуть людині, яка не знала Бога, що він там на небесах Богу, ну, Біблія каже зовсім інші речі. На базі чого такі сподівання у людей не дуже зрозуміло, на яких людських уявленнях? Але стосовно людей, які помирають, не знаючи Христа, реакція має бути інша. Адекватно, так? І також є вірш, я б зачитав, як Павло, серце якого було таке. Він дуже любив своїх братів по крові, свій народ, як і ми любимо, свій народ, так? як він реагував на їх стан. І в римлянам 9 розділі він каже: я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці. Адже я бажав би сам бути відлученим від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тіл. Це таке мучення. Тобто, коли людина не знає Господа, вона близька нам і покидає цей світ, то важко радіти. Не розуміємо. Ну є надія, що коли він помирає, може там і щось відбулося в самому кінці, коли вже життя було на волосині, і він якось звернувся до Господа і був врятований. Така мікронадія залишається. Але якщо все життя людини свідчило, що він не знає Бога, ну, важко радіти таким похоронам. Другу, в 14 вірші нашого тексту далі рухаємось, нам дано показано фундамент, фундамент нашої надії. Так? Чому, чому ця надія інша? До речі, Завжди, коли Біблія каже про надію, це не типу надія, що може щось відбутися, щось не відбутися. Тобто не надія основана на припущеннях. Це надія впевнена, стовідсоткова впевненість в тому, що в майбутньому деякі речі обов'язково відбудуться. Тому це надія, впевненість у майбутньому. Ми впевнені у майбутньому, у нас є така надія, чому? І другий вірш нам ясно, о, 14-й вірш. Нашого тексту ясно нам каже, бо коли віримо, що Ісус помер і воскрес, Той померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Ось фундамент Євангелія. Так? Те, що ми називаємо Євангелієм, благою звісткою, смерть і Воскресіння Христа. Те, що, в принципі, ми святкуємо, коли святкуємо Пасху. Смерть і особливо Воскресіння Христа. Тому що Христос помер, в принципі, немає нічого такого дивного, так особливого. Саме смерть. Ну, померла людина, всі люди завжди помирали. Це така система, знаєте, яка працює настільки стабільно, всі помирають. Якщо Христос не яється, через 90 років тут, всі, хто тут, будуть під землею. Весь світ цей буде під землею. Може там хтось до ста дотяне, народиться. Це дуже-дуже стабільна система. І ще люди ніколи не фіксували, щоб хтось вирвався з цієї системи. Були дійсно в історії Воскресіння, але ці люди воскресали і знову помирали, так? А людина, яка воскресла, потім 500 свідків мінімум бачила, як вона вознеслась на небеса, тобто ще в новому тілі, вже не зазнаючи смерті, такого й нема. Тому саме Воскресіння Христа є цим неймовірним виключенням. І я вважаю, що якщо б Христос не помер, він не Воскрес, то в християнської ідеї не було б майбутнього. Тому що коли його розпили, коли він помер, його послідовники, учні, вони просто сховались і були просто в депресії. Вони були перелякані, вони були в ужасі, тому що все рухнуло. Немає Христа, немає вчителя, немає ідеолога. Що далі? Але коли він Воскрес і вони побачили його Воскреслого, вони далі. Самі віддавали своє життя. Всі апостоли були страчені, крім Івана, і то той був е в засланні. Багато-багато, особливо на початку становлення церкви, люди дуже легко віддавали своє життя за віру в Христа, за Євангелія. Чому? Тому що в них не було сумнівів. Вони побачили того, хто Воскрес. Він сказав: не бійтеся, все нормально. Прийде час, ви Воскреснете. Не бійтеся тих, хто в тіло вбиває. Тому такий потужний розвиток християнства, церкви, незламність церкви вже 2000 років дало саме Воскресіння Христа. Тому що християни не мають боятися смерті, тому що їх Господь переміг. Сам Павло, до речі, який пише це, ну, був свого часу поважною людиною, але. Коли він, він ненавидів церкву, вважав, що це єрість, вбивав християн, але потім Господь так зробив, що він зустрівся з Воскреслим Христом. І у Павла все життя змінилось. До речі, по людськи його життя з такої успішною, поважною людини стало ну, як життя якогось там ну, неуспішної людини. Так? Його там били, ганяли з міста в місто, він втратив майна багато. Обливо втратив той вплив, який він мав, і врешті-решт йому голову відрубали. Але він цього не боявся. І ми бачимо, який вплив його життя до сих пір вказує на весь світ. Тому що він зустрівся з Христом. Якщо не вірити в Воскресіння Христа, то, в принципі, Пасха для вас ще не відбулася. Щоб Пасху було адекватно святкувати, треба вірити в Воскресіння Христа. І треба вірити, що це Воскресіння Христа стосується вас особисто. Впливає на ваше життя. І запитайте себе, чи дійсно ви вірите в це? Чи маєте ви надію, що завдяки Воскресінню Христа і ви Воскреснете в свій час? Якщо ні. То Пасха ще просто для вас, вам треба її осмисляти. Треба зрозуміти, про що мова йде? Чому це основний, такий, основна подія в Християнстві? Я вважаю, що це основна подія в усій історії людства. Тому що відкрився шлях до вічного життя. В нашому тексті, якщо ви помітили, два рази сказано, що така фраза воскреснуть тільки ті, хто помер у Христі. Дуже важливе уточнення. Біля 4 тисяч років приблизно, може трошки більше, 4200, ну, плюс-мінус, з помарочками, бо був, був такий всесвітній катаклізм, так? всесвітній потоп його називають. Тоді перша цивілізація була знищена водами потопу. Вціліли з людей тільки вось, восьмеро Ной і його сім'я і е, різні тварини по парі. Так ось, оці восьмеро, хто вцілів так, в ковчегу, він ковчег почав підійматися, двері зачинили, все, інші не могли спастись. От тут, коли сказано, що ті, хто помирають у Христі, тут ідея тако, така, що Христос це як духов, духовний цей ковчег. І всі, хто вірують в смерть і Воскресіння Христа, вони якби телепортуються в цей духовний ковчег. Тому ця фраза у Христі, це значить, що коли людина вірить в Христа, довіряє своє життя йому, вона знаходиться якби в захисті, в цьому духовному ковчегі. І як перший світ був потоплений, другий світ буде сказано знищений вогнем. І цей ков... всі, хто в цьому ковчегі, вони будуть захищені від суда Божого, від полум'я, яке буде. Гнівом Божим, яке буде судити людей. Цікаво, що коли Ной побудував Ковчег, він ще сім днів так стояв і була двері відчинені. І Ной казав, заходьте, будь ласка. А люди з нього глузували. Чому? Тому що до, в тому світі дощу не було. Коли Ной казав, буде дощ, в них навіть асоціації не було. Що це за явище таке дощ. При тому такий дощ, що все затопить, всі загинуть. Вони глузували, не вірили. Вони були всі в поганому стані, написано, тобто дуже такі злі люди були тоді. Ну, я думаю, що наш світ схожий. І вони, коли вода почала підійматися, все двері була зачинена, і вони вже хотіли зайти, але не змогли. І зараз щось подібне, поки людина жива. От двері цього духовного ковчега, який є Христос, для неї ще відчинені. Але коли людина помре, ніякого шансу не залишиться. От потрапити в цей ковчег. Тому Пасха це неймовірно важливе нагадування. Якщо ви Ця інформація вами сприймається, якщо ви вірите, що Христос, Син Божий, помер на Христі за ваші особисті гріхи, що Він замість вас отримав покарання за ваші гріхи, якщо вірите, що Він воскрес на третій день і готовий подарувати вам дар спасіння, якщо ці істини близькі вашому серцю, якщо ваш розум сприймає їх, зверніться до Бога. Поки цей ковчег не почав підійматися. зверніться до Бога, і Бог вас врятує. Так він обіцяє. Я думаю, що ніхто в нашій церкві не був готовий так, до цієї події з Сашком. Ніхто не був готовий, що Бог забере Сашка, і ми реально переживаємо деякий шок з цього приводу. Але в нас є свідчення. В 17 році Сашко приймав хрещення. Так? Приймав хрещення, він занурювався. Це якраз той символ, що він занурився у Христа. Він занурився в цей духовний ковчег. Тому ми знаємо, де він. Тому що він помер у Христі, він помер у цьому ковчезі. І ми знаємо, що Сашко загинув як герой. Я не маю сумніву цього. І хоча наші люди кажуть часто, герої не вмирають, але наша надія не в тому, що Сашко загинув як герой. А наша надія в тому, що він помер у Христі, вірі, знаходячись у цьому ковчезі. Далі з 15-го верша Павло каже дещо дуже таке цікаве, що стосується майбутнього. І він каже, що прийде момент, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не виперемо померлих, далі він розказує, що відбудеться грандіозна така подія. Це подія Біблія її називає як підхоплення церкви. Тобто має, і це може відбутися в будь-який момент. Христос має прийти і забрати свою церкву. Цей ковчег духовний має піднятися. І тут сказано, що буде Воскресіння. Так? Спочатку тих, хто помер у Христі, а потім ті, хто будуть живі, віруючі, вони вмить зміняться і зникнуть. Цієї планети. І Біблія, я вам трошки такий експорту, Біблія каже про три хвилі Воскресіння. Оцей момент хронологічному порядку. Коли Христос явиться за свою церкву, це буде таке Воскресіння церкви. Друга хвиля Воскресіння буде, коли Христос прийде другий раз вже встановлювати своє царство. І це буде Воскресіння всіх. Віруючих до встановлення церкви, тобто віруючих в епоху Старого Завіту, Біблія називає те Воскресіння першим. Чому воно першим, а не це першим? Тому що все, що стосується в церкві, в Біблії це окрема тема, це як окремий епізод. І третє Воскресіння, яке Біблія називає другим, воно відбудеться після тисячолітнього правління Христа. І я розумію, що це трошки такі американські горки для тих, хто не дуже знає богослів'я, але я не буду занурювати в цю тему. Нас стосується в першу чергу Воскресіння, яке буде під час підхоплення церкви. Хочу вам сказати, ну, це, знаєте, я там недавно фільм дивився, «Становлення Антихриста називається. Буквально новий фільм, і там саме про тему підхоплення церкви. Сюжет, що зникне багато-багато людей в світі, і це буде саме той момент. Але там так показано, що нібито вони просто зникли тихо. Хоп, і нема. І цікаво, що там почалась така програма дезінформації, пропаганда в медіа включила, що це зникнення людей, воно ніяк не пов'язане з цими біблійними подіями. І я знаєте, думаю, що <кхід> щось таке може трапитись. Дійсно. Тобто, якщо ви станете свідками, що зникне багато людей, Мільйони людей, проведіть розслідування, що це за люди. Вони будуть всі пов'язані з церквою, якщо буде така можливість. Але краще цього не чекати. Знаєте, я ще думаю, що коли Ковчег Ноєв підіймався, двері вже були зачинені, люди, які вже все не могли спастись, я думаю, що ще б була мить, тому що Божа милість, вона просто неймовірна. І люди, які перед смертю буквально. Коли тонули, зверталися до Бога і просили Його про спасіння, я думаю, вони спасалися. І коли церква буде підхоплена, як тут написано, то залишиться не так багато часу. Це, типу, буде такі вже останні судороги цього світу, у вас ще буде можливість звернутися до Бога, але ціна спасіння буде дуже велика, тому що віруючих після цих подій будуть гнати і вбивати. Я це до того, що не втрачайте час. Ми не знаємо, скільки триває наше життя. Сашко пішов молодим. Ми не знаємо, що буде завтра. Так? Ці речі надважливі. Ще Павло в нашому тексті трошки описує, як це підхоплення відбудеться. І ми бачимо, що тут буде таких три звуки. Перше буде це таке наказ Христа написано, так? Наказ. Це слово таке дуже емоційне. Наприклад, його використовували римські військові, коли вони готувалися до битви. Командир казав: ви готові до бою, ви готові до бою три рази. І вони готові, готові. Тобто, це такий, знаєте, може, в Біблії, коли Христос, наприклад, Лазаря воскрешав, Він сказав: Встань, Лазар, вийди. І багато сказав, тобто це буде такий наказ, коли підіймуться всі, хто помер у Христі. І воскреснуть і получать нові тіла, І ті, хто будуть живі, віруючи в Христа, вони зміняться. За цим наказом це буде потужно, тому що Бог цим своїм Словом він землю цю створив. Тому Боже Слово, коли звучить, воно має таку потужну силу. Друге. Другий звук буде, це звук Архангела. Архангел ми в Біблії знаходимо тільки Архангела Міхаїла. Це як такий міністр оборони в ангельському війську Бога. Скоріш за все, він буде забезпечувати безпеку проходження церкви до раю, тому що є між цими площинами ще місце, де править сатана і біси. І, скоріш за все, в 12 розділі об'явлення описана битва. Але Буде забезпечений прохід, і ми пройдемо і зустрінемося, як сказано, з Господом десь на облаках, в повітрі, як сказано, це така сфера. Просто інших слів підібрати не Ну, важко. Ось. І третій звук це звук сурми. Ну, зазвичай його використовували, щоб збирати народ, так? Вкуп. От буде таких три звуки. Коли ми бачимо, до речі, в Біблії, як відбувалося Воскресіння, то це зазвичай не непомітно. Лазаря Воскресіння, Христа воскресіння, Воскресіння, коли там мертві Воскресали, груби відчинялися, каміння відвалювалося, ці воскреслі з'являлися серед людей. Тобто ця подія може бути досить помітною, до речі. Я не знаю, як вони потім це будуть е пояснювати, хто буде придавлювати істину, тому що це ж буде нереальне свідчення для всього світу. Так? Ну, сам факт зникнення мільйонів людей це. ну, Цікаво, що, що Біблія каже, що коли, наприклад, до Павла Христос звернувся, він ясно чув його, а для інших це просто був незрозумілий звук. Можливо, ці звуки вони будуть дуже зрозуміли саме для віруючих у Христа людей, а для світу це буде як якийсь грохот, Не дуже е, зрозумілий. Я багато часу приділяв. Текстом, зв'язаним з тим, що Біблія каже про майбутнє, і іноді так сильно все занурювалося, що просто спати важко було. І одного разу я пам'ятаю, як сплю чи не сплю. Не буду казати, що віддіння бачив, ні, але мені почав роздаватися якийсь звук. А я був в цій темі дуже сильно. І він все сильніше і сильніше. Він набирав такого такої сили. Що я просто проснувся і розумію, що трошки інфаркт. Я дійсно повірив, що зараз буде підхоплення. На хвилину, на, на буквально секундочку, я так подумав. Я вам скажу це ну, дуже хвилююче було, м'яко кажучи. Не знаю, чому я так злякався сильно, але спіймав тоді на думці себе, що, можливо, якось я не відчуваю себе дуже готовим зустрітися з Христом. Ось хотілося б мати більше впевненості і радості від того, що це. Подія зустрічі з Христом вона наближається. Що з цього тексту ми дізналися? Ми дізналися, як нам відноситись до смерті людини. З радістю, з сумом. Тих, хто не знає Христа, з болем. Дізналися, що Євангелія дає нам певну надію в тому, що ми воскреснемо. В тілах. Біблія багато каже, що це будуть досконалі тіла. Вони будуть інші по своїм властивостям, вони не будуть хворіти, будуть ідеально здорові. Вони вічні. Вони ну, просто над чудові. Це такий буде вже е, просто небесний біоробот. Е, ми будемо дуже радіти від того, який Бог дасть нам тіла. Але е, в цьому тексті ми не бачимо одну відповідь. Досить складну. А що ж відбувається з душею людини після смерті й до Воскресіння, так? оцей проміжок? І це така тема. Знаєте, я її викладу трошки ну, жату таку квінтесенцію вам дам. Тому що тема вона велика дуже і суперечлива. Досить. Якщо ви почнете шукати цю відповідь в інтернеті, ви зіткнетесь з тим, що деякі дуже активні. Ну, Групи вони заполонили інфопространство, і я не знайшов практично жодної достатньо здорової інформації, проповіді, вчень біблійних стосовно теми, де ж душа перебуває після смерті, до Воскресіння. Багато вчать, що душа засинає, а деякі пішли далі і вчать, що душа помирає разом з тілом. Вона не безсмертна, і воскресає разом з тілом. І не у всіх. Біблія так не вчить. Я розумію, звідки береться ідея, що душа може засинати. Люди, які досить ну, сильно вивчали Біблію, орієнтуються в цій темі, ви, якщо вивчали старий заповіт, ви бачите там, що душі потрапляють в таке місце, яке там називається Шеолу. І там таке враження, що потрапляють всі душі. Просто і праведних людей, і неправедних, і навіть ангели десь там в шолі, яких Бог скував. Тобто, це таке місце, в якому є нібито різні блоки. Так? І вони там дійсно таке враження, що в якомусь анабіозі трошки перебувають. Наприклад, коли Саул викликав через медіума. Самуїла пророка, так, той вийшов з цього місця і каже: слухай, ти завтра з дітьми своїми помреш і будеш тут. Ну, Самуїл праведний, він ні. І він так вийшов, ніби з такого небуття. знаєте. І багато є текстів, такі, які вказують, що, можливо, до приходу Христа вони зберігалися всі душі в одному такому місці, але в різних трошки умовах. Так? І в такому спокійному чи трошки сонливому, можна так сказати, стані це не дуже погано, так після такого життя трошки проспатися важко. Тому. Але коли ми переходимо до нового завіту, немає сумнівів, немає заперечень. Тут всі єдині хто Біблію вчить, що душі в новому заповіті показані активними, і вони з Господом. Це точно. Наприклад, ми сьогодні вже читали, так, що Стефан, коли помирав, Христос його вже зустрічав. Очевидно, так, що він переходив до Христа одразу в його царство, він стояв по праву руку від Бога біля трону. Чи, наприклад, коли ми читали, що апостоли кажуть, нам краще вийти з тіла, щоб бути поруч з Господом. Вони ж не підрозумівали, що вони вийдуть, десь там заснуть, і коли буде Воскресіння, ні, це немає сенсу. Вийти одразу бути з Господом. Так? Є багато віршів, особливо в об'явленні, де ми бачимо, що душі активні. Я думаю ще. Згадайте ще, коли Христос е, каже розбійнику на хресті, сьогодні будеш зі мною в раю. Так? Я думаю, що саме те, що відбулося на хресті, змінило ось що. Коли Христос помер на хресті, завіса в храмі, яка відділяла святиє святих, розідралася зверху донизу, це засвідчило, що двері до Царства Небесного для віруючих у Христа людей відчинились. Цього не було в старому заповіті. Тому тим душам треба було очікувати. Як тільки ці двері відчинились, наприклад, для розбійника стало можливим, щоб його душа напряму полетіла до Бога. Одразу після смерті Христа. Те стосується, скоріш за все, і всі віруючі Старого Завіту, вони перемістилися в небеса, в рай, тому що Христос відчинив ці двері, так? Сказано, що Він має ключі від і смерть. Але це тема для окремих так, дискусій. Вона не настільки нам зараз важлива. Ми знаємо, що для нас. Зрозуміло, що Біблія вчить, що душа після смерті потрапляє одразу к Богу, душа віруючого. Я ще дещо хочу сказати. Я просто зараз таку квінтесенцію своїх досліджень вам кажу: я не бачу в Біблії, щоб люди в Шеолі, які перекладені в новому заповіті грецька Гадзе, Пекло, як перекладено вже українською, преісподнє, ад. Я не бачу, щоб там люди страждали. І в цьому є логіка. Я думаю, що душі людей, які не вірують в Христа, які померли не у Христі, вони потрапляють в це місце очікування без тіл. І сказано, що в кінці часу відбудеться суд перед Богом, перед Білим престолом. Я вам зачитаю. Як про це сказано в книги об'явлення? Це в кінці тисячолітнього царства Христа, об'явлення, 20 розділ, сказано: Море віддало мертвих, які в ньому, і смерть і ад віддали мертвих, які в них, і кожного засудили за його вчинками. І смерть і ад були вкинені в огняне озеро, де друга смерть озеро вогнене. Тобто ми бачимо, що прийде момент, коли з цього пекла, аду, Шеолу, як хочете його назвати, душі будуть віддані до суду. І це логічно. Спочатку вирок, потім покарання, так? Навіщо тоді суд? Тому, е якщо ви помрете без Христа, ви потрапите в місце очікування, в таке собі СІЗО. Можливо, там є якась півна, певна міра страждань душі, тому що. Відділення від Бога це вже страждання. Тому що тільки поруч з Богом людина відчуває і спокій, і всі ці відтінки щастя, так, любов, радість, без Бога цього нема. Тому, як Дантес сказав, Данте сказав, так, що залиш надії всяк сюди входящий, в пекло. Тобто ці душі, вони вже знаходяться без надії. Вони не мають надії. Вони знають, що їх очікує суд, і потім. Це пекло, воно буде вкинуто в озеро Огняне. ці люди отримують нові тіла, які здібні витримати навантаження страждань вічних. І це неймовірно страшна реальність, якщо ви сприймете це вірою. Уявіть, що чекає людей. Безвихідне пекло, яке буде вкинуто в огняне озеро, вічне страждання. Буде дано тіло, яке буде. Повноту цих страждань вічно. І це дійсно страшно. Ну, мені дійсно страшно від цього. І велика радість, що за людей, які не потрапляють туди. І великий виклик казати про це людям. Так? Встигніть, встигніть запригнути в ковчег, повірить в Христа, Він воскрес сьогодні Пасх. Кожен рік ви це празднуєте. Чи усвідомили ви, про що йде мова? Наостанок хочу ще прочитати вірш з Євреєм 12 розділ, 22 24 вірш. Контекст такий, щоб ви зрозуміли. Тут автор книги Євреєм каже, що дивіться, коли ми. Поклоняємось Богу, а сказано, що ми вже не поклоняємось просто на якомусь місці. Це просто будівля, дом молитви. Так? Ми поклоняємося в дусі і істині, так. І він каже, коли ви приходите к Богу поклонятись, ось що відбувається в небесному світі, ось до чого ви наближаєтесь, коли ви в дух занурюєтесь, щоб ви ж підходите до живого Бога, так? Він же там в, свої, в своїй обітелі, це ж якась реальність. І ось як він описує цю реальність. Він каже. Але ви приступили до гори Сіон, до міста живого Бога, до Небесного Єрусаліма, до десятків тисяч ангелів до торжества, до церкви первістків, записаних на небі, до Бога, суддів всіх, до духів праведників, які досягли досконалості. Ви бачите, що тут Бог, Його престол, цей Небесний Єрусалім, багато ангелів, і ось хто там ще там. Первістки церкви, записані на небі, і праведники, духи праведників, які досягли досконалості. Тобто праведники, які ще без тіла тільки духами, і вони вже стоять в цьому небесному богослужінні і вклоняються Богу. Тобто, коли ми з вами поклоняємося світ... тут церкві, картинка в духовному світі дещо більша, ми нібито приєднуємося в дусі до цього великого вселенського. Навіть більше, ніж селенського поклоніння. І цю єдність в духі ніхто в нас не відніме. І в певному сенсі, я розумію, Бог не дав нам можливість спілкуватися з людьми, які фізично нас покинули, але в дусі ми не роз'єднані. Коли ми поклоняємося в дусі, сьогодні будемо поклонятись, повірте, десь там один з цих праведників це Сашко. Ще перед цим, перед 12 розділом, був 11-й розділ євреїв, якщо ви пам'ятаєте, там описано життя багатьох героїв віри. Така її називають глава галерея героїв віри. Це люди, які були героями при житті і померли як і герої. Так. У мене немає сумніву, що Сашко додався до цієї галереї. Галерея героїв віри. Тому що він реально справжній воїн Христа. Далі сказано, що ці герої вони як Хмара свідків так? і навколо нас. І там малюється така картина, що це, це типу такий огромний, величезний колізій, і вони як герої ці, е, віри, вони як сидять на трибунах. так? А ми ще тут бігаємо. У нас ще не закінчилось наш шлях. Наша боротьба, наша битва, вони вже досконалості, до вони вже пройшли. І такий величезний амфітеатр наповнений цими свідками, які з одного боку свідчать своїм життям нам, даючи приклад, з іншого, вони, скажімо такий невеличкий натяк. І в книги об'явлення ми бачимо, що вони в курсі, що тут відбувається. Я не стверджую, але в, деякому, в деякій мірі вони. Бачить те, що тут відбувається, так? вони причасні до того, що тут відбувається. І впевнений, що найбільша шана для Сашка буде в тому, якщо приклад його життя буде надихати нас для подвігів для Христа. Тому хай його фізична смерть проповідує нам ще більше потужно про славу Божу, ніж його життя. Я думаю, що сьогодні саме. Це і відбувається. Що смерть Сашка, як, наприклад, смерть Авеля, вона ще проповідує по... після того, як він пішов з цього світу в світ кращий. Помолимось. Господь, ми. Бачимо тебе і твій світ дуже-дуже обмежено, як сквозь тускле скло. Ми неймовірно дякуємо тобі за той дар, який ми мали у вигляді Саші. Ми визнаємо, що ти краще знаєш, де йому зараз бути. І всі дні його життя вони були з. Ще до початку світу пораховані в твоїй книзі життя. Ти провів його ідеальним шлюхом. Ти тримав його в своїх руках, не відбулося нічого такого, щоб якось змінило твої плани. Дякуємо тобі, Господь, що маємо такий дорогоцінний приклад. Дякуємо, що Сашко сяє в тобою, являв твій характер особливим чином. Просимо тебе благословіння для сім'ї Його, для матері, для брата. Знаємо, що Він щасливий. Благослови нашу церкву, Господи, брати приклад з Христа. Брати приклад з таких, як Сашко. І благослови Господи, щоб то діло, яке ти через нього почав, миродім і інші проекти, вони відбулись, щоб знайшлись люди, які зможуть це робити. Батько Небесний, дякуємо Тобі. Христос, дякуємо Тобі, що переміг, що маємо таку величну надію, впевненість. І не боїмось ми смерті, тому що це перехід до життя вічного. І ми об'єднаємося як церква в свій час. Дай нам силу, Господи, пройти свій шлях і прославити Тебе, Господи. Молимось в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.